Коаліція повинна мати єдине рішення і підтримку цих законопроєктів. А вони дуже важливі. Це і шість законопроєктів, якими продовжується співпраця з Міжнародним валютним фондом, які дозволять нам і продовження цієї співпраці дозволить отримати таке потрібне фінансування на суму біля трьох мільярдів доларів. Друге, це пакет законопроєктів, які ми минулого четверга не встигли розглянути. Це продовження реформи правоохоронних органів. Всі ми знаємо, що ми прийняли закон про національну поліцію, і, до речі, всі кияни вже бачать, що реформа почалася, вже нова патрульна служба на вулицях, і люди це дуже позитивно сприймають. Тобто реформу, яку розпочав міністр Аваков, треба продовжувати. Це і закон по децентралізації і виборчій законодавства. Сьогодні була нарада у віце-спікера Порубія. Ми обговорювали всі представники фракції, обговорювали такі спірні питання. Завтра буде зранку продовжено нараду, і об 11-й розпочнеться засідання профільного комітету, на якому буде розглянути законопроект і винесено вже проголосоване для винесення зі спільною позицією в сесійну залу. Що це нам чекати від цього закону про місцеві вибори? Нам чекати проведення місцевих виборів на новій платформі. Суспільство вимагає зміни виборчого законодавства. Це прописано в коаліційній угоді, це і відкриті списки, це і відсутність мажоритарної системи виборів. Тобто люди хочуть змін. По-друге, цікавою новелою є зменшення кількості депутатів. Тому що зараз, от я депутат-мажоритарщик з Чернівецької області, 204 округ, то Чернівецька обласна рада проводила чотири пленарних засідання, не могли зібрати кворум. Тобто ми розуміємо, що є дієві депутати, а є депутати, які просто там знаходяться для затримання статусу. Тобто, треба перезавантажити місцеві ряди для того, щоб вони теж почали працювати. Це і продовження процесу децентралізації, тому що зараз від них теж залежить, як буде проходити реформа, і, і наступна реформа це вже зміни до конституції, якими будуть вводитися виконкомі місцевих рад, які будуть приймати рішення на місцях. Тобто центральна влада передає повноваження. Права і обов'язки на місця.